Сьогоднішній захід вказує про те, що ми повинні не тільки єднатися, але й пам'ятати. Пам'ятати ті роки Голодомору, що спіткали українців. Це три роки 20-х, 40-х і 30-х років минулого століття. Це було лихоліття на всю Україну, де кожен жадав хліба, де кожен жадав волоска. Нехай у цьому нашому віці не буде таких страшних часів. Хай наша Україна переможе і разом до перемоги. Як сьогодні мотивація може вшанувати пам'ять жертв, приєднатися до акції вшанування пам'яті? Це українська акція «Запали свічку» буде відбуватися у 16-й годині дня. Кожен може, маючи змогу вдома перебувати, поставити на підвіконні свічечку і вшанувати цю пам'ять про тих, які загинули життя своє віддали, шукаючи хліба, полину і мовчання.